Стрільба з пістолетів, кидання гранати, допомога пораненим побратимам. Добровольці територіальної оборони взяли участь у військових навчаннях. Протягом декількох днів резервісти відпрацьовували медичну, психологічну, тактичну та вогневу підготовку за стандартами НАТО. Найкращі отримали відзнаки. Приємно, що Маріуполь український. Приємно, що ці хлопці все-таки прийшли сюди, і, несмотря ні на що, вони відірвалися від своєї роботи, від своєї мирної життя і пішли все-таки пройти хоча б ці збори.